Цікаві факти. Всім привіт, шановні підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Сьогодні я вам розповім, як заробляти гроші в інтернеті. Міф другий. В інтернеті багато шахраїв і велика ймовірність не отримати оплату за роботу. І з цим міфом частково погодимося. В інтернеті дійсно багато шахраїв і тих, хто хоче отримати послугу безкоштовно. Але є кілька способів себе застрахувати. Працювати на перевірених платформах. Починати фрілансити на біржах не соромно і нормально. Але обирайте ті, які гарантують безпеку не лише замовникам, а й виконавцям у форматі замороженої предоплати. Коли клієнт вносить повну оплату до початку роботи над проєктом, це убезпечить виконавця. А фрілансер отримує виплату лише тоді, коли роботу приймуть. Це убезпечить замовник. Працювати як ФОП за договором про надання послуг. Для цього ви повинні бути зареєстровані як фізична особа-підприємець. Далі, перед початком виконання робіт за проєктом, ви складаєте договір, в якому зазначаєте основні організаційні моменти, в які терміни ви повинні виконати проєкт, коли і як отримати оплату тощо. Працювати лише за 100% предоплатою. Звичайно, на такі умови погоджуються не всі замовники, особливо якщо у вас невелике портфоліо і мало відгуків. Тому почати можна із 50% предоплати, а коли напрацюєте хорошу репутацію, то переходьте до 100%. Тому, шановні мої друзі, я бажаю вам великих заробіток. Дякую всім за увагу.